У Криму біля берегів Феодосії тонув суховантаж. На борту було 12 людей, 8 українців, решта азербайджанці. Всіх моряків врятували. Саме судно відбуксувало до Феодосської бухти. Корабель почав тонути через пробоїну в корпусі. Під прапором Молдови він прямував з Криму до Туреччини. Попри заборону приймати кораблі з анексованого півострова, чимало там таки курсують і нелегально возять вантажі.